Вітаю! Це програма про науку компетентно на YouTube-каналі Національної академії наук України. В умовах війни, коли більшість людей переживають виснаження, спустошення, тривогу, невпевненість, психологічні ресурси спротиву стресу стають, мабуть, одним з головних факторів психологічної стійкості. Ще треба, мабуть, додати і ці вміння адаптуватися, відновлюватися та розвиватися як на рівні кожної окремої людини, так і всього суспільства. Саме дослідженню цього фактору присвячене всеукраїнське опитування Інституту соціології Національної академії наук України проєкту, в рамках проєкту «Стресові стани населення України в контексті війни». Більш докладно результати опитування і сам дослідний проєкт сьогодні ми будемо обговорювати з докторкою соціологічних наук, завідувачкою відділом соціальної психології Інституту соціології Національної академії наук України Оленою Геннадіївною Злобіною. Вітаю вас, Олена Геннадіївна. Доброго дня, вітаю. Ну, заінтригували ми добре цим вступом, тому що кого не запитуєш, я відчуваю стрес, в мене застуда від стресу, у мене щось там болиться від стресу, стрес – результат війни. Ну і, звичайно, тих похідних, тої ситуації, що викликана. Це турбота про майбутнє, це турбота про дітей, це турбота інколи за своїми дітьми, які знаходяться за кордоном. Ну, багато психологічних емоцій у кожної людини пов'язано з війною, і це головна тема сьогодні, зараз у всіх. І, знаєте, я коли прочитав, мене багато дуже цифр вразило. Скажіть, а вас, як дослідника, вразили результати? Тому що ви ж очікуєте науковий результат. Щоб передбачити можна, умовно, але потім ви отримуєте цифри, з якими сперечатися вже неможливо, оскільки вже на базі вашої психологічної, соціологічної науки вони не отримані. Що вас вразило і що може вразити, більш за все, наших глядачів, слухачів? Ну, дійсно, можна було очікувати гіршого. Я б так сказала. Слава Богу. Да. Якщо ми подивимося на результати, то ми побачимо, що між 21-м роком і 23-м роком немає різниці. Пройшло більш ніж півтора року війни, і різниці немає? А вона була. У 22-му вона була. Була. Ага. Вона була. Ну, потім якось... Да. І тепер ми адаптуємося, ми адаптувалися. Знаєте, я сьогодні спеціально перед ефіром хотіла подивитися, як ця тема взагалі на телемарафоні. Ну, все ж таки телемарафон, багато народу дивиться. І подивилася, що питання психологічної якоїсь допомоги раз на місяць в 23-му році виходить в ефір. Так чого ми... Чому дивуватися? Да. Тому тут... І в той же час, я коли включила, там був експерт авіаційний. І його запитали журналісти. Авіаційний експерт, да. З авіаційної галузі? Так, да, з експерти. І його запитали, як ви до тих ракетних тривог ставитеся? І відповідь була така. Як і все наше населення. Ніяк. Вони так замовчали, не звертаю уваги. Крім, каже, водіїв транспорту, які висаджують людей. Ну, да, вимушені. Ну, я б ще додала, ні, правда, що в школах дітей забирають в укриття, в садочках, да. Метро припиняє роботу, мости в Києві закривають. Не все метро, тільки те, яке наземне, підземне працює. І, відповідно, як вони до цього ставить? Ми адаптувалися. Ми адаптувалися і ми вийшли на наш режим спротиву психологічного, який в нас є, який дає можливість нам використовувати ті ресурси, які в нас є. Тому що, ну, я хочу сказати кілька слів про саме дослідження, перш ніж ми будемо далі обговорювати. Так. Тому що, якщо ми будемо порівнювати, то, по-перше, як ми завжди відкриваємо дослідження тему, ми пишемо, характеризуйте її.
І там є такий пункт: немає аналогів в світі. Скільки я відкривала тем, жодного разу я там галочку не ставила, а тут треба її поставити. От ну, тут... такої ситуації, як в Україні, немає аналогів в світі. Це і точно. Хоча були війни, дослідження, є спеціальний вид досліджень on the fire, під вогнем. Тобто, да, дослідження, які проводяться в момент, коли там обстріли йдуть. Ну, так само в Ізраїлі, скажімо, є такі. Все ж таки, багато років триває періодично ця ситуація. Є багато війн, там афганська війна, та ся. Але такої ситуації, як у нас, такого тривалого перебування в стані того, що ми називаємо подовжений стрес. Подовжений стрес дуже відрізняється від... Тобто ефекту накопичення стресу, щоб це якісно змінювало кількість людей, які уражені стресом, не збільшується зараз? Тобто у вас як на плато вийшло своєрідне? Це тільки, можна сказати, буде через наступне таке саме дослідження. Я це до чого веду? Ми можемо порівняти з 21-м роком, тому що в 21-му році в моніторингу була та сама шкала. Тут же ще є питання відповідності вимірювання і результату. Потім, в 22-му році, після початку війни, ми проводили це, але ми проводили це в інтернет-опитуваннях значно меншими обсягами. Я не можу сказати. Там були цифри дуже відмінні. І точність, мабуть, більше набагато була. Я не можу сказати. Розумієте, проблема не в точності, проблема в охопленні генеральної сукупності. В тому, наскільки ми можемо екстраполювати. Оце дослідження ми можемо поширити на 80% населення України. Це ті, які користуються мобільними телефонами. Тому що все одно зараз безпосередньо обличчям до обличчя складно працювати, особливо в зонах бойових, наближених до зон бойових дій. Да. Тому сказати, що дійсно ситуація була погана, і на початку 22-го року ті проміжні дослідження вони показували, що дистрес, тобто, що таке стрес? Стрес – наше природне стан. Ми завжди відчуваємо якісь стреси стрес, з різних... акумулювання сил для того, щоб відповідати на загрозу. Абсолютно правильно. Йдеться про дистрес, про те, що ми не можемо адаптуватися до стресу, ми не можемо з ним впоратися. От про що йдеться, про ситуацію, коли населення... Оця ситуація зараз, ну, я б сказала, досить нормальна. Через те, хоча, розумієте, якщо запитати в людини, ти в стресі, він вам відповість, скаже, що так. Він в стресі, але є певні методики, певні які, більш об'єктивні моменти, які що, фіксують. Тобто ми говоримо про людей, які зараз, кількість людей така ж зараз, як, ну і, тобто вона зараз протягом так. цього періоду року не змінюється, та кількість людей, яка знаходиться в стані стресу стані і відчуває, да. але вона з ним справляється. Да. Тобто вона стабільна, да. людина адаптувалась. Не адаптувала, певна частина людей знаходиться в стані високого дистресу. От зараз ми поговоримо про цифри, скільки в стані високого, скільки в стані вже того, що вони адаптувалися. Ну і нікому не порадить жити в таких умовах, але вони вже майже звикли так жити. І тому фактично те, що в довгий період часу не змінюється ця кількість майже, ну, ви сказали, що був максимум. Я не можу сказати, що вона не змінюється, вона коливається. Коливається. І коливається. Зараз ми прийшли на той самий момент, який ми фіксували в 21-му році. Напередодні війни ми мали таку саму ситуацію з дистресом, тому що там були інші чинники. Були інші чинники, так. Ковід ще був. Ковід був, все-таки передчуття загрози. Передчуття загрози, воно обговорювалось на телебаченні і так далі, це відбувалося. Тобто потенціал нашого українського суспільства виходить, що на цей момент, як кажуть, ще не вичерпаний щодо боротьби краще, ніж стресу. Я сподівалася набагато. Так. Якби рік назад ви мене запитали, я б сказала, ми очікуємо погіршення. Але дякуючи дуже нашим цікаво. Людям, да. Це просто результат унікальний, я думаю, що всі звернуть на нього увагу. Тепер щодо,
Як розподіляються люди, ну, як можна розподілити, ви правильно, якщо правильно, це ж ваша наука. Я сказав би, що правильно в фізиці чи матеріалознавстві, а що ні. А ви поділяєте на групу людей, якій потрібна професійна психологічна допомога з боку професійних психологів, і частину людей, яка адаптувалась, і як отой ваш спеціаліст в літаках сказав, що так, як всі, не звертає уваги. Да. Скажіть, що це за цифри? Дивіться, я тут вже назвала вам подовжений стрес. Зараз до цифри тут знайду. Подовжений стрес – це стрес, з яким ми живемо і до якого ми адаптуємося. Він тільки інший наразі. Ті самі ракетні обстріли, ну і те, все, що пов'язане з війною. Війна створює екстремальні умови. От всі ми знаходимося в ситуації загрози для життя. Об'єктивно. Тобто ми знаємо, що ракета десь там летить, але вона може прилетіти сюди. Це, ну, оце вікно да, було вибите. Абсолютно і всі правильно, осколки да. летіли сюди. Да. Через так, що, нас з вами, да, умовно. Тут ситуація така. Цей стрес з нами завжди. Він, і це, про що ми кажемо, розлучення сімей, ми дітей кудись віддали, ми за них переживаємо. Тобто виникла інша ситуація. В нормальному житті існує поняття хронічний стрес. Так. Ви перевантажені на роботі, у вас є якісь конфлікти тривали. В військовій ситуації у нас інші стресори діють. Так от, в результаті дії цих стресорів частина людей отримує психологічну травму. І нам всім знайомо дуже ця абревіатура ПТСР. ПТСР. Посттравматичний стресовий розлад. Посттравматичний. Тобто стрес на нас подіяв, виникла оця ситуація невідворотнього якогось зламу. Нав'язливість цього стану. Да. І цей стан потребує, людини. Абсолютно, цей стан потребує втручання психологічно. Це не означає, що стан подовженого стресу не потребує психологічної підтримки. От я не випадково згадала про наш марафон. Да. Я зайшла, просто спеціально подивилася на пропозицію. Є велика пропозиція підтримки психологічної навіть від держави. Там є якісь телефони. І, ну, штук, мабуть, 10 я знайшла в фактах тижня одразу тих пунктів, куди можна звертатися. Ситуація в тому, що люди, які мають симптоми, їх 2-3%. Дуже, от в нас було закладено в, але це тобто треба наявність візуально серед цивільного населення. Серед цивільного населення. Це дуже важливо. Тому що серед військових там окрема історія, окремі дослідження. Ну, я просто ми закладали це ж. Дійсно, військові це окрема тема, да. Тому що люди про них не говоримо. Да. Вони мають інші стресори. Абсолютно. Абсолютно, да. Ми говоримо про цивільне населення. От дивіться, якщо люди є перелік якихось симптомів, який ми заклали в опитування, і питаємо, ви відчуваєте ці речі дуже часто, там 2-3%, досить часто до 10%. Тобто від, там, скажімо, 8-10% знаходиться в зоні ризику. Це люди, які вже мають проблеми психічні. Їм потрібна психологічна допомога. Але якщо ми подивимося на наше дослідження, то там було питання, які ресурси, що вам допомагає справлятися з стресом? Це цікаво. Да. Ну так, розумієте, там же ж було формулювання таке. Допомагає, не допомагає або не використовує. І от воно абсолютно точно співпадає з тим, з підвищеним і високим рівнем стресу. Люди, в яких стрес підвищений, кажуть, що їм допомагає. Це теж 11%. Це ті люди, які потребують і звертаються. Але є якась частина людей, які потребують і не звертаються. Не звертаються. Ми нашим дослідженням того, ну, не можемо вхопити, хоча дослідження велике, 150 питань. Ми дуже ретельно підходили до всього. І відповідно є частина людей,
які можуть перейти, для яких, так ще скажу, наші ресурси не безмежні. Чим сильніше тиснуть стресори, тиск стресорів пригнічує дію спротиву. Наш ресурс використовується, він стає меншим. У нас менше сил його застосувати. Розумієте? Тобто третій закон Ньютона – сила діє равна сили протидії. Абсолютно вірно. Немає його. Він пригнічується. Це не те, що от у нас є ресурс, і от він настільки діє. Да. Ні. Тиск і наші можливості спротиву зменшуються. От для того потрібна постійна психологічний супровід населення. Постійний. В тому ж самому марафоні. Ну, подивіться зараз Ізраїль. В них не півтора року, в них там півтора місяці війни. Кожного дня в ізраїльському марафоні хтось говорить про психологічні проблеми. Я просто відслідковую це. А в нас раз на місяць запросили психолога. Ну, все прекрасно. Ні, не прекрасно, тому що наші ресурси не безкінечні. Ситуація змінюється кожного дня. Скажіть, а про що люди, от ті, які шукають допомогу, які головні фактори вони називають? Ну, скажімо, більше спілкуються з рідними, спілкуються з друзями. Я знаю на прикладі моїх співробітників, які особливо потрапляли не просто в зону бойових дій, а були і в зоні окупованої, і прийшлося висидіти в підвалах там під огнем і так далі. Вони шукають таку, кажуть, душину на роботі. Для них робота – це все. І домашні тварини, там, я знаю, що ще. От, які фактори найбільше допомагають, крім професіональних психологів? Ну, професійні психологи найменше зараз задіяні. Вони дуже великою мірою задіяні там, де це потрібно. Тобто в моментах гострих станів. А в моментах, в звичайних життєвих моментах, ну, ми ставили таке питання про те, ресурси, які вам допомагають найбільше. От. І найбільше, ну, так це із теорії витікає, що найбільше це комунікація з близькими. Тільки під час війни в нас змінилася ситуація, тому що теоретично, коли ви переживаєте якийсь важкий життєвий стрес, ну, скажімо, смерть близької людини, да? Або важка хвороба. Це ж в нашому житті повно таких стресових ситуацій, які не пов'язані з війною. Так от теоретично і практично це доведено, емпірично підтверджено, що допомога найближчого оточення, тобто вашої сім'ї, є для вас найбільш важливою в цей момент. А в нас зараз, в цій ситуації, допомога другого кола, допомога людей, тому що, по-перше, роз'єднані багато, родини, багато відбулося роз'єднання родин. По різних причинах ця допомога не може бути додана в такому обсязі. А на другому місці стояла допомога тих людей, які пережили такий самий досвід. І у нас зараз оце оточення і оця допомога тих людей, а всі ми переживаємо спільний досвід, стає на першому місці. І відповідно, і наше дослідження це підтверджило, що оце спілкування з оточенням, через них ми не лише отримуємо інформацію, ми отримуємо інформацію про способи боротьби із стресом, так само, як і всю іншу інформацію. Скажіть, будь ласка, це дуже важливі, складні питання. А чи існує зараз, ну, якісь там телефони ви називаєте, що є там, різні інформаційні джерела показують, а державна програма, якась постійна робота, скажімо, мова ж не тільки йде про дорослих, діти, коли вони вражені от такими ситуаціями, перший раз побачили, що таке обстріли і так далі, потім це ж можуть бути наслідки психологічні на все життя. От, щось на сьогоднішній день існує? Чи тільки
Ні, розуміння проблеми. Ні, ні. Існують дуже багато. Проблема в тому, що я хоч і за відділом, але ж я за відділом соціальної психології. Угу. Ми досліджуємо масову свідомість. Да. Ми не працюємо обличчям до обличчя з конкретним пацієнтом. Але я тут існує і МОН програма, і ВОЗ психологічне здоров'я опікується дуже. Наші психологічні асоціації всі мають українські телефони, гарячі лінії, куди ви можете звертатися. Мені от, я думаю, що проблема в медіа, для, як на мене. Медіа взагалі дуже багато нагнітають нам стресу. Це звичайно, тому що це да. привертає увагу. Медіа і... живе на тому, щоб привертати увагу. Да. І відповідно було б непогано, щоб вони також хоча б періодично щось робили для того, щоб давати людям, от знаєте, знову повернуся до ізраїльтян. Я бачу, сидить психолог професійний в студії, каже, він каже, ну от як, коментатор? Ну, я дам просту вам пораду. Зранку приймайте холодний душ, а чоловіки з льодом. І у вас депресія буде менша. І я дивлюся, яка вона молодець. Тому що, насправді, вилікувати депресію порадою за одну секунду неможливо. Неможливо. Але дати таку пораду, дати поштовх якийсь, замислитися. Спробуй холодний душ зранку. Я вам закумулюю всю енергію. Да, і вона, ну, в цьому є правда, тому що на фізіологічному рівні у вас буде енергія, буде енергія вироблятися для того, щоб в тому числі і з тим вашим дистресом впоратися. От щось таке потрібно нам. Нам потрібно більший вихід на загал. Більша інформаційність, да. Да, хоча марафон на жаль. Це ж державна програма. Да, державна програма. Ну я спеціально ж марафон подивилася. Я думаю, що ви знаєте, що звернення саме ваших досліджень Академії наук, вашого інституту до на адресу нашого державного телебачення цієї програми, я думаю, воно повинно спрацювати. Ну, я і для них це ідея, тому що не перевищуйте все ж таки рівень фахівців. Вони, звичайно, чим більше їх дивляться, тим для них краще, це їх показники роботи. Чим більше глядачів, але глядачі по-різному починають дивитись телебачення. Чи в одному випадку, як ви радите зараз, щоб отримати психологічну допомогу, а в іншому їм ще додаткові кошмари. Кошмари. Про кошмари да. будуть розповідати, і це також збільшує кількість проглядів цих програм. Ну, я просто подивилася на рекламу. Іде тільки соціальна реклама. Наші війська прекрасні, записуйтесь. Економте електроенергію, ви допоможете людям. Ну, дайте ну, там. Да. Скоро Новий рік, ну дайте там, кожного дня рекламу тієї психологічної служби. Все, вам не треба навіть ефір. І люди, якщо будуть це бачити, вони будуть знати, що є така можливість, ну принаймні. Ну не знаю, скажіть, я б сказала, що так. Да. От ви нагадали, що ви якраз соціальної психології, да? Ви фахівець, керуєте таким сектором в вашому інституті. Ми, Україна витримувала багато таких історичних катастроф, да? І зараз чергова катастрофа. Ну, перша, найближча, можливо, це Чорнобильська катастрофа, чи наслідки дуже жахливі економічні, коли Радянський Союз розпався, і що робили з нашими людьми. Але найближче, можливо, порівняння – це Чорнобильської катастрофи і військових дій, які є. От в динаміці прослідкувати за роки, що буває чи стресостійкістю людей, чи з кількістю людей, ну, які можна потребують про дію допомоги. Стресора. Да, от, що існує от, в дійсно психологічній науці, щоб характеризувати результати таких стресів великих мас людей, коли мова йде про такі катастрофи? Ну, ми мали Чорнобильська катастрофа в певному сенсі подібна. І в певному сенсі відрізняється. Там був невидимий ворог, а тут видимий ворог.
Тому частину нашого стресу ми можемо акумулювати на цього видимого ворога. І в ту частину справляти свою енергію. Свою енергію. Направляти, да. Але якщо говоримо чисто про наслідки, ну, ви знаєте, моніторинг Інституту соціології почався з 92-го року. От в 92-го, хоча ми і раніше досліджували чорнобильську тему, і я особисто була в тому проєкті. І у нас є таке запитання, яке, от, можливо, частково вам відповідь дасть. Чого, на вашу думку, найбільше бояться зараз люди? Наслідків аварії на Чорнобильської АЕС. В 92-му році 46,5%. Майже половина через населення. 6 років. В 2002-му – 30. В 2012-му – 16. В 2021-му 4,7, в 10 разів. 30 років нам знадобилося, щоб згадка про Чорнобильську аварію перестала нас травмувати. Ми оцей посттравматичний період от тривав. Це ще до початку війни, да, розумієте? Це от, ну, 14-й рік, там були падіння. Може бути аналогія з війною? От. Припустимо, що, ну, закінчилось вже там найближчий час, як і так далі, не будемо обговорювати, це обговорюють військові, політологи і так далі. Який час знадобиться теж біля 30 років? От тому я казала, що покоління, покоління принаймні, але розумієте, а тут є живий ворог, він поруч з нами. І тому це може бути інакше. Чорнобиль поступово відходив. Да? Він поступово відходив, він же про себе не нагадував. Він нагадував на рівні окремих людей, окремих хвороб, окремих ситуацій. Деяких історичних фільмів, так. Ну, покоління принаймні. Ну так, ми згадуємо прекрасно те, що відбувалося. Тому що всі, тому що, ну, у нас було таке дослідження в минулому році. Я писала про нього, ми робили наративи, інтерв'ю збирали. Середня відповідь, там, скажімо, в мене зараз 100 наративів, припустимо, де, в яких є це питання. От як ви думаєте, будуть відносини, і коли взагалі українці перестануть так ставитися до Росії і росіян? Середня відповідь – 100 років. Молодь каже, мої діти і діти моїх дітей. Я вкладу все, щоб це і друге покоління. Але покоління гарантовано, я б вам так сказала. Ми зараз говорили про 30, навіть ви назвали 100 років. Але нас турбує всіх найближчий час. Ну, принаймні рік. У вас відчуття, я скажу, не прогноз, а відчуття прогнозу на найближчий рік щодо стресової ситуації серед українців. Що ви очікуєте? Ну, я б сказала вже, рік назад я очікувала гіршого, а воно сталося, як сталося. Сьогодні я б сказала, що виходячи з того, що ми маємо, я думаю, що радикальних змін не відбудеться. Тобто 10%? Я не очікую радикального погіршення. Я не очікую покращення, але я не очікую і радикального погіршення при... Ну, ми дуже залежимо від обставин зовнішніх. Проблема ж якраз в тому, що ми не можемо вплинути на війну. Самі, ми не можемо вирішити це самі. А тут ми не знаємо далі, що буде відбуватися. Але ресурс є, ресурс психологічний дуже потужний населення. Це характерно взагалі для українців. Для українців, так, да. І відповідно, так, думаю, що можна покладатися. Потрібно, у нас будуть дуже великі проблеми з специфічними групами населення. У нас молодь набагато гірше справляється із стресом. Вона потребує допомоги. Жінки там, ну, не кажу вже про військових, там окрема ситуація. Там, да, там. Але на загал, я думаю, що поки що ресурс є. Знаєте, незважаючи на дуже складну нашу тему, яка не сама її назва не викликає великого оптимізму навіть для розмови, бо ми говоримо про стрес. Це саме негативне таке слово і взагалі те, що за ним стоїть. Але наша розмова і ваші відповіді, результати
наукові результати досліджень, вони фактично оптимістичні щодо ситуації, в якої ми опинилися. І я дуже задоволений такими результатами. І зрозуміло так, що ми не, я думаю, що не допрацьовує різні, ну, різні сектори, різні інституції в державі, які повинні цим займатися, от інформаційні, скажімо, джерела різні. Але ситуація в цьому плані обнадійлива. Якщо б обнадійлива була вже завершення війни, то взагалі тоді ми говорили просто, скільки років знадобиться, 30 років чи менше, чи більше, для того, щоб така динаміка мала, так сказати, вже пішла на негатив, тобто була позитивною в цьому смислі. Ну, треба її міряти. Я б ще додала, що добре, ми добре зробили, ми дуже дякуємо за те, що підтримали наш проект. Але якщо у нас не буде динаміки, то я нічого. Ви наступний рік ви скажете мені, а що там, Олена Геннадівна? А я скажу, а не можу вам сказати. Тому я думаю, треба, що треба, і наукова, да, і наукова складова має продовжуватися в цьому сенсі. Це стосується людей, тому це, я думаю, що мінімум через півроку дослідження таке повинно бути зроблено. І тут сподівання, звичайно, на нашу провідну команду, яка професійно працює разом з соціологічними групами, які мають свої сітки, так, мережі для опитування. Але аналіз науковий – це тільки ваш, це в Україні всі знають. Олена Геннадівна, дякую вам дуже за дуже цікаву розмову. Шановні колеги, це була розмова з докторкою соціологічних наук, представницею Інституту соціології Національної академії наук Олени Геннадівни Злобіної щодо стресової ситуації різних груп населення і нашого суспільства в цілому. І ці результати, дійсно, вони не могли бути спрогнозовані, а результат показує, що стійкість і стресостійкість українців щодо боротьби з такими негативними моментами, вона дуже висока і, на щастя, ця динаміка не йде в негативний бік. Але проблема, звичайно, потрібна, щоб вона вирішувалась, і потрібна ще більш активна робота інституцій держави щодо психологічної допомоги нашим людям. Дякую вам за увагу, підписуйтесь на канал наш і, звичайно, ставте, як завжди, ми закликаємо лайки, щоб наша програма більше просувалася в мережі інтернет. До зустрічі!